Good morning, dear pupils. Let's start our English lesson. Take your activity books and pens. Open your activity book at page 72. Page 72. Сторінка 72. Lesson 21. I'm playing a game. Exercise 1. Find, circle and match. Знайди, обведи та сполучи. Number 1. Skip. Стрибати зі скакалкою. Skip. Number 2. Hide. Ховатися. Hide. Знаходите слово hide, обводите його та сполучаєте лінією із малюнком номер 2. Hide. Number 3. Fly. Літати. Fly. Fly. Number 4. Sleep. Спати. Sleep. Number 5. Come. Підходити, приходити. Come. Number 6. Climb. Climb. Лізти. Climb. Number 7. Read. Читати. Read. Number 8. Play. Play. Грати, гратися. Play. Number 9. Ride. Ride. Кататися. Ride. Number 10. Carry. Carry. Нести важку річ. Вантаж. Carry. So, find the words, circle and match. Знайдіть слова, обведіть та сполучіть. Next exercise is exercise 2. Choose and write. Вправа 2. Обери та запиши. Let's translate the words. Перекладімо слова. Reading. Читаю, читає. Writing. Пишу, пише. Playing. Граюсь, грається. Hiding. Ховаюсь, ховається. Sleeping. Сплю, спить. Пам'ятаєте, діти, минулого разу ми з вами вивчали, що якщо дія відбувається зараз у цей момент, то до дієслова обов'язково потрібно додати закінчення ing. Отже, на всіх цих картинках дія відбувається саме у цей момент. Number 1. I am writing. Я пишу. I am writing. Слово write пишеться із закінченням in, але якщо забрати закінчення in, то потрібно додати ще літерку i, а з закінченням in вона зникає. Пригадайте. Number 2. Дівчинка каже: "Я граюсь". I am. Із довідки виписуємо слово гратися. Playing. I am playing. Я граюсь. I am playing. Number 3. Я читаю. I am reading. I am reading. I am reading. Number 4. Я ховаюсь. I am hiding. I am hiding. I am hiding. Number 5. Я сплю. I am sleeping. I am sleeping. I am sleeping.
Exercise 3, page 73. Вправа 3, сторінка 73. Look and write. Подивись та напиши. Let's translate the words. Reading. Читає. Writing. Пише. Hiding. Ховається. Playing. Грається. Sleeping. Спить. Doing. Робить. Now, look at the pictures and write. Подивіться на картинки та запишіть. Number one. She's reading a book. She's reading a book. Вона читає книгу. Дівчинка під номером 1 читає книгу зараз у цей момент, тому до дії додаємо закінчення in. She's reading a book. Пам'ятайте, діти, якщо ми пишемо she's, це значить, що це скорочена форма від she is. He's – скорочена форма від he is. She's reading a book. Number two. His – він. Дивимося на другу картиночку. Хлопчик спить. Із довідки виписуємо слово «спить». Sleeping. He's sleeping. Sleeping. Three. A game. Гру. В нас немає тут ні особи, яка виконує дію, ні дії. Отже, шукаємо цифру 3. Дію виконує хлопчик, тобто він. Значить, починаємо речення із his. Він. His. Він грає у гру. Грає буде playing. Виписуємо з довідки playing. He's playing a game. He's playing a game. Four. Дівчинка ховається. Дівчинка, тобто вона. Починаємо речення із she's, так як у першому реченні. She's hiding. Вона ховається. She's hiding. She's hiding. Number five. Він пише. He's writing. He's writing. He's writing. And number six. Her homework. Її домашнє. Вона виконує або робить її домашнє чи своє домашнє. Отже, починаємо із she. She's виконує або робить буде doing. She's doing her homework. She's doing her homework. She's doing her homework. Well done. And the last exercise for today is exercise 4. Match. Сполучи, з'єднай. Match. 1. I am doing C my homework. Я роблю моє домашнє. I am doing my homework. 2. He's playing. Він грає. He's playing. Дивимося праву колоночку. Що підходить до слова playing? Підходить слово гітара, але там, діти, є слово her, її. А в нас дію виконує he, він. Тому ця відповідь нам не підходить. Підходить відповідь G – a game – у гру. He's playing a game – він грає у гру. Number two – G – he's playing a game.
Three. She's riding. Вона катається. Обираємо відповідь. І. Her bike. Вона катається на її велосипеді. She's riding her bike. Three. І. My dad is caring. Number four. My dad is caring. Мій тато несе. Оскільки caring – це нести якийсь тяжкий вантаж, шукаємо, що тут може бути тяжке. Відповідь A. A big box – велику коробку. My dad is carrying a big box. Number 4A. 4A. My dad is carrying a big box. 5. I'm flying. Fly, діти, це буде летіти, але також це буде я запускаю. Fly – це запускати, коли йдеться про повітряного змія. I am flying my kite. Я запускаю свого повітряного змія. 5D. Number 5D. I am flying my kite. 6. He's climbing. He's climbing. Він лізе. H. A tree. He's climbing a tree. Він лізе на дерево. He's climbing a tree. 6H. 7. My mom is reading. Моя мама читає. B. A book. Книгу. My mom is reading a book. Моя мама читає книгу. 7. B. My mom is reading a book. And the last one, 8. Sally's playing. Селлі грає. Селлі – це дівчинка, замінюємо словом she. А ми вивчали, що she має свою пару her. She – her. Her guitar – F. Sally's playing her guitar. Number 8, F. Sally's playing her guitar. Well done.